про діяльність програмного забезпечення, зокрема, яке стосується нашого вищих навчальних закладів, це є електронний деканат Сергій Денис Фобіш. На сучасному етапі розвитку вищого закладу освіти у зв'язку з постійним збільшенням вимог покращення якості підготовки спеціалістів, пошук оптимальних умов ведення навчального процесу, збільшення об'єму і підвищення ефективності питання впровадження науково-дослідних робіт, на перший план ставиться питання впровадження науково-обґрунтованих методів управління вищим закладом освіти як основною ланкою всієї системи вищої школи. Однією з найважливіших умов забезпечення ефективного функціонування будь-якої організації є наявність розвинутої автоматизованої інформаційної системи. Однією з таких систем, як я вже казала, є Дженс Офіс, електронний деканат. Це є модуль для середовища дистанційного навчання модуль, який дає можливості управління процесом навчання типовим для шкіл, коледжів, закладів освіти, інститутів. Метою цього проєкту є допомога вітчизняним освітнім установам підвищення їх ефективності шляхом забезпечення їх сучасним інструментом управління освітнім процесом. При проєктуванні системи розробники прагнули налагодити механізм зворотних зв'язків, які організовують всіх учасників освітнього процесу. Основною функцією електронного деканату є автоматизоване забезпечення системи комунікацій між трьома основними учасниками навчального процесу. Це є система, викладач, студент. Електронний деканат дає змогу виконувати ряд функцій традиційного деканату, проте на більш технологічному рівні, значно скорочуючи час виконання певної роботи традиційного деканату. Автоматизація діяльності деканату також дає змогу, по-перше, значно скоротити час, що витрачається співробітниками деканату на виконання регламентних процедур, це, наприклад, редагування інформації, пошук особистих даних студентів тощо. Також це дозволяє спростити процедуру дії з даними, які використовуються в період навчального процесу. І, по-третє, дозволяє автоматизувати формування і підготовку до друку необхідних документів. Електронний деканат повинен забезпечувати організацію процесу навчання, а саме управління доступу учнів, студентів, викладачів до системи, управління оцінками, управління навчальними планами. Архітектуру електронного деканату, це є головний інтерфейс. Там є лазерний козирник. Угу. Це є головний інтерфейс цього електронного деканату. Це є, сюди я знайшла цю систему під адміністратором. Тому мені зараз доступні меню для адміністрування. Я також бачу під меню те, що доступне учням та студентам, викладачам і основна інформація. Якщо заходити в цю систему під іменем учня, він тоді йому буде доступна тільки ось ця частина. Він може побачити всі навчальні процеси, всі дисципліни, які він має пройти, викладачів, теми, заняття, дати цих занять. Коли заходить викладач, він бачить ось цю частину. Він може проглянути свій журнал, побачити, які він заняття провів, які має провести, свою навантаженість, конкретно місце і час викладання своєї дисципліни. Це є архітектура електронного деканату. Я її зараз вам коротенько спробую пояснити. Приймальна комісія. Процес занесення в систему інформації можна поділити на 5 етапів. По-перше, створення персони в деканаті. По-друге, створення посад. На цьому етапі вказуються всі процеси, які існують в підрозділі. При створенні посад можна задати також прив'язку посади до набору повноважень. По-третє, це є створення вакансій. На цьому етапі вказується, скільки годин, до якої посади можна призначити. Четверте, створення договорів зі співробітниками. З кожним співробітником необхідно в системі укласти договір, в рамках якого буде здійснюватися вся його діяльність організації. При створенні договору співробітника присвоюється йому унікальний табельний номер. Вказується ставка, за якою він буде працювати, підрозділ, в якому він буде працювати,
працювати і кількість годин на тиждень, яку він готовий взяти. Одним співробітнику можна укласти декілька договорів. П'яте. Призначення працівників на посади. Після того, як з співробітником укладено договір, необхідно призначити його на одну з наявних у системі посад. При цьому вказується, в рамках якого договору яка посада займається, підрозділ, в якому співробітник буде працювати, табельний номер і кількість годин на тиждень. Одночасно співробітник отримує повноваження, передбачені цією посадою. Контингент студентів. Наступним етапом впровадження є введення інформації про контингент студентів, тобто слухачів дисциплін. Для кожного учня чи студента, з яким укладено договір на навчання, є можливість вибору навчальної програми. Коли інформація про навчальні програми і контингент учнів-студентів внесена, можна приступати до організації навчального процесу. Навчальний план є одним із так званого такту навчання, за який мають бути пройдені дисципліни, передбачені відповідною паралелью навчальної програми. Одночасно може протікати кілька навчальних періодів. Це, наприклад, якщо різні терміни початку і закінчення семестру на денному і вечірньому відділеннях. Навчальні процеси відображають процес вивчення дисципліни одним або декількома студентами, які працюють у заданому періоді і заданим викладачем. Початок навчання відбувається тоді, коли ми даємо йому статус «Де навчальний процес». При цьому всі навчальні процеси автоматично переходять на статус «Де навчання». Викладачі. Викладачем вважається в системі персона, яка визначена викладачем одним із заданих процесів. Щоб мати доступ до системи, він повинен бути наділений певними повноваженнями завдяки адміністратору. Натиснувши на своєму навчальному процесі, як я вже казала, він викладач бачить журнал, містить список проведених занять з їх темами, відмітки про присутність, оцінки. Тему можна вибрати із тематичного планування. За допомогою інструменту підсумкова відомість викладач може виставити підсумкові оцінки. Якщо відмітка позитивна, вважається автоматично, що студент прийшов цю дисципліну на відмінно, став успішно. Якщо ж оцінки отримані після збереження відомості або після завершення навчального процесу, це автоматично означає, що студент пройшов перездачу. Тобто попередня спроба автоматично зараховується як неуспішною. Дисципліни. При створенні дисципліни необхідно вказати шкалу підсумкового оцінювання у вигляді набору оцін. Зліва направо від найслабшої оцінки до найсильнішої. Обов'язкові дисципліни розуміють автоматичну підписку на всіх учнів даної програми, а на дисципліни за вибором запуск проводиться вручну. Дисципліни розподіляються по паралелях, і їх вивчення не може тривати довше, ніж тривалість навчальних періодів, що відповідає даній паралелі. Розглянута ця система нам дає можливість отримати уявлення про принципи роботи Pre-Dance Office і може бути адаптована до різних видів освітнього процесу. Це і позашкільна освіта, загальна середня освіта, вища освіта, курси підвищення кваліфікації та інші. При роботі з електронним деканатом, до речі, цивільний юристичний проект, зауважив, що український мовний пакет не відповідав своєму призначенню. Головним вікном було дійсно перекладено, все було українською мовою, проте коли ми заходили на будь-яку підструктуру, під меню, ми не бачили зовсім іншого, не бачили перекладу. Оце можна побачити, що ми спершу бачили, коли приходила нова посада. Тобто головний інтерфейс був український, а все інше – ні. Я в свою чергу виконала українізацію і тепер, коли ми заходимо в будь-яке підміню, воно також є українське. Порівняння. Таким чином, я вважаю, що цей модуль можна вжити цілком дієздатним для впровадження його у реальні працюючі системи в Україні. Наступним, що хотілося б зробити, це, звичайно, протестувати електронний деканат спершу на рівні факультету, цим я зараз займаюся, а згодом і на загальноуніверситетському рівні. Отже, електронний деканат –
це є система, яка має майбутнє. Вона є не лише демонстраційною, а й справді корисною і ефективною. Багато вже є створених аналогів. Є системи, які працюють на принципі цієї, але модифіковані. Багато створено аналогів. Ці аналоги вони можуть перевершити одне одного. Автоматичні інформаційні системи допоможуть і спростять взаємодію студента і викладача. Зменшують також корупцію в освітній системі, мінімізують людський фактор, тим самим зменшують кількість помилок у самій інформації, адже всі дані, які будуть вноситися в цю систему, будуть проходити контроль достовірності. Дякую за увагу. Запитання? Так. Так, уточните, этот модуль я так разумею для музыка, да? Так. А він орієнтований розробничався орієнтований на нашу систему освіти, чи як більшість модулів МУЗа на їхню систему освіти? Так. Чесно кажучи, більше як на їхню, але коли я проходила локалізацію, я трішечки його відозмінила і тим самим більше його пристосувала до нашої системи. Ще в мене один швидший спогад, може Григорій Рович пам'ятає, що колись писали програмку для укладення розкладів. Хто то писав? Було таке діло? Прямо на електроніці? Давно-давно, ще піддом? Ні, у нас, ситуація така, колеги. Відкритий проєкт, він тим добре, що він є відкритий, ми можемо брати те, що нам потрібно, а те, що не потрібно, або нам не по зубам, потрібно великі зусилля докладати, можна і не робити. На факультеті складається розклад, він публікується на веб-сторінці, але... Ні. Я б сам пропонував Але, наше завдання, пропонувати у Львівському університеті не локалізовану систему, бо погано локалізовану систему, категорично не можна. Це не Донецьк, до тебе прийшло, там взагалі локалізація, жінка не захотів, скажімо так. У нас же будь-яка граматична помилка поставить хрест на системі. Це дурня. Отже, тому Наталія почала з локалізації, але плюс то мало. Мати гарний україномовний інтерфейс, це ще не означає, що ми маємо систему. Тут потрібно зробити пробний прогон, і тоді можна пропонувати. Свобода, вона є завжди свободою, нікому нічого нав'язувати не можна. То от ми до захисту бакалаврського ми не встигли, це буде дипломна чи магістерська робота. Ми таки на факультеті пробну експлуатацію проведемо, а далі скажемо, хочеш – бери. Наталя мала робити якусь бакалаврську роботу, якусь дипломну. Я думаю, що вона під час цих робіт багато чого навчилася. Студент має вчитись. І на якихось хороших зв'язках, і тут якраз чудовий приклад. Чому нам потрібне вільне програмне забезпечення? Якби ми поставили задачу перед Наталією навіть на першому курсі, щоб вона написала цей деканат, швидше всього того не відбулося. А так вона і долучилася до працюючої системи, зробила реальний вклад і багато чого навчилася, будучи інші доходи, які побудовані на відкритому програмному забезпеченні. Так що. Я вважаю, що все нормально, а далі зразу скажу, що ця система входить в конкуренцію з усталими структурами в університеті. Більше того, гарно Наталя сказала, що це зменшить корупцію. Дуже добре знаємо, що далеко не всі хочуть знищення корупції. Ну, наприклад, я на одному спорідненому факультеті читав на другому курсі теорії коливання хвиль. І підходив до декана і інформував, що кілька студентів взагалі не відвідують зачет. Коли закінчився семестр, я прийшов до нього з вимогою 4 студентів відрахувати, тому що їх поточний рейтинг був рівним. Ви здивуєтесь, я здивуюсь, думаю, ви також здивуєтесь, коли пан декан сказав, а я відрахую двох. Так, це ж
хорошо. Ні. От, коли оце з'явиться в інтернеті. Це ж уже хорошо. Може, вдвох було мінус. От, ні. Замість чотирьох відрахувати вдвох, виникає питання, а які критерії відбору? Третє, про критерії відбору. От коли ця інформація буде доступна на рівні там здобутків студентам, принаймні всьому керівництву університету, може ситуація буде дещо інакша і вже відраховувати двох замість чотирьох не можна буде. Ну, але тому-то і є, будуть дуже вагомі важкі впливи, тому цього робити не можна. Поки що, я сподіваюся. Ну і ще таке ваше зауваження. Я можу не так довго розказувати. Але якось сюди мають входити оцінки. Правда? Є журнал. То журнал це там, де входять оцінки. А, ну. Трошки. А ви не оцінювали при внедрении, увеличится или уменьшится количество административного аппарата? И бумагооборот. И бумагооборот. Увеличится он или уменьшится? Ні, наразі це паралельні структури. Тобто просто інтересно, у мене буде печальний опыт, а це не вам, а просто когда что-то электронное внедряется, количество административного аппарата почему-то растет. Ні, ну тут ситуація така. Для того, щоб тримати ту систему принаймні на факультеті, мені видається, навіть повної ставки не потрібно. Ні, я не про підтримку системи, а про після внедрення. Количество адміністративного апарату на факультеті увеличиться чи уменьшиться? Ні. Можу сказати чому. Рішення. Ні. Але тут, ну все-таки, чому я за це взявся? Я максимально стараюсь тримати облік відкритий. Тобто в мене будь-який студент на лабораторному занятті має право прийти, подивитись журнал, подивитись на свої здобутки і за кількістю балів за кожну виконану лабораторну роботу порахувати свій поточний рік. Може. Але є одне маленьке, але мені десь років 10 тому розказували про електронні класні журнали в Польщі. Викладачі пишуть поточні відмітки, вказано на чому. На клаптиках паперу. Але раз в тиждень ми повинні зайти на сервер і прописати відвідування занять і оцінки, які поставлені учням. А завтра, в кінці тижня, це роздруковують. Завтра. Завод був, завод є. Тобто адміністративний персонал не зріс. Але чим це добре? Це добре тим, що коли роздруковані на кінці тижня здобутки всіх учнів і підчитель, то є у базі даних, то вчитель, до якого прийшли пане вчителю, просимо посприяти, вже цього зробити не може, бо є завод. Ну, правда, це польський завод, які ходять до костюму, це не наш завод. Але разом з тим, індивідуальний вплив на здобутки падає. Ну і я ще раз наголошую на тому, що на відкритості тої системи, ясна справа, що деякі поля мають бути відкриті для перегляду і навіть для певних категорій. Тобто Сергій Чоповський не матиме права зайти і подивитися списки груп, які в них поточний рейтинг. Але студенти друг друга. Студент може дивитися свій. Тільки свій. Хоча це питання відкрите, можемо, якщо в тому є потреба. Чому тільки свій? Давай Женю в кулуарах. Добре? Ні, давайте маленько. А юридичну силу це не. Чекай. Тут схема виглядає така. Ми, коли пройдемо з досвідним складачем, скажемо, ви ж такий є. А ви, отам от, де ми сиділи вчора, вирішуєте, чи ви цього хочете, і віддавайте, то наказуємо кров'ю. Ми цього хочемо. Нам, що ви довірили рішати? Ні, ну так чекайте. Женя, ми не маємо права заміняти. Ні, мені просто цікаво, а імеє юридичний статус ця система? Після наказу ректора, я думаю.
От, як тільки це, ну, я коментар.